Аналіз використовується нами у рамках проведення роз'яснювальної роботи. Також за даними реєстру ми фіксуємо суб'єктів господарювання, які порушують трудове законодавство, і направляємо сигнальну інформацію до установ, які уповноважені застосовувати більш радикальний вплив на порушників. Так, протягом минулого року та січня нинішнього року до органів Держпраці податкової служби направлено матеріалів більш ніж по 35 тисячах порушників законодавства. Результати проведених контрольних функцій виявилися такими. Проведено 93 перевірки щодо дотримання законодавства про працю та виявлено 66 порушень.